Tom. Проведи свої вихідні яскраво з новими фільмами на Disney Channel. Кожної суботи та неділі о 12 та 19 це пора фільмів «Все літо» на Disney Channel. Фільми, які хвилюють тебе, з якими можна танцювати та співати. Зустріньте своїми улюбленими зірками Діснею та проведи свої вихідні яскраво з новими фільмами на Disney Channel. По суботам та неділям о 12 та 19 на Disney Channel.